спілкуємось із Андріаном Гутником, депутатом Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Андріан, хотілося б більше поговорити про ті проблеми, з якими, власне, самі люди прийшли під стіни ратуші. А я так розумію, що один із представників мешканців вулиці Малоголосківської так і мав можливість виступити і пояснити депутатам, в чому претензії цих людей. Все-таки, на вашу думку, чи мають слушність ці люди і чи варто якимось чином чиновникам до них прислухатись? Ну, ці люди мають однозначно велику слушність, тому що ми живемо, хто живе у Львові, бачить, що відбувається транспортний колапс в місті, далі більше. Це ранішні часи, коли зазвичай дітей везуть в школу і в дошкільні навчальні заклади, неможливо проїхати містом, так само і в вечірній час. Місто забудовується в ручному режимі. І коли сьогодні були претензії головному архітектору міста Львова, пану Юліану Чеплінському, насправді, можливо, є і недопрацювання департаменту містобудування. Але це вже відбувається на протязі другого десятку років, коли під керівництвом діючого мера, якого сьогодні черговий раз не було на сесії Львівської міської ради, тому що там він вже поїхав на конгрес Європейської народної партії в Хельсінкі, там, де і перебуває президент країни, він вже більше піклується не за міську господарку, а вже за свою політичну кар'єру як кандидата в президенти України. Але і той період часу, коли він мав би турбуватися за господарку Львова, ми не будемо зараз піднімати питання сміття, яке 10 років вирішувалося ще перед тим, коли він перший раз балотувався. Але так само в його програмі було і інфраструктура, дошкільні навчальні заклади, і школи, і парковки, і правильне розгалуження напрямки руху транспорту, і логічність взагалі самого транспорту, який не є досить якісно. І забудови так само не є досить якісні. І так само і забудова у Львові відбувається, ну, насправді, досить хаотично. І це не ситуація одного останнього року. Тому що великі квартали житлові, які розбудовуються, якраз що приходили люди, найбільше зараз мали зауважень в районі Голоско, повидавали надзвичайно багато за останні роки, не за рік, а за 2, 3, 4, 5 років на будівництво багатоповерхових житлових будинків, але воно йде кавалочки. Тут кавалочок дали під 10-поверховий, тут поряд ще один, а про садочки, про дошкільні навчальні заклади, про міжквартальні дороги, про паркомісця. І цей район просто як забудовується, але насправді от прийшов один гарний забудовник, сподобався він меру Львова. Він йому погодив, дав добро, виконком йому погодив, дав всі містобудівні, сесія, де більшість міського голови проголосувала, підтримала, і він вже починає будувати. Поряд ще один такий з'явився. А в комплексі загальної програми, на жаль, не дотримуються чиновники Львівської міської ради. І тому сьогодні прийшли львів'яни одного з районів. Насправді така проблематика є, ну, практично на сьогоднішній день в всіх районах. У нас навіть є зараз можливість оглянути, як виглядає зараз там ця вулиця Малоголосківська, тому що днями наші журналісти побували там із екскурсією, місцеві мешканці показали, якими дорогами їм доводиться ходити, так і серед якого, власне, серед якої місцевості жити. Давайте подивимося. Зводиться цей будинок на ділянці, яка згідно функціонального зонування території і згідно генплану міста, тут на цій ділянці мала бути малоповерхова котеджна забудова. Ну, ви бачите, скільки тут зараз поверхів. Так, цивілізація закінчилася. Бачимо суворі реалії наших буднів. Оце отакі от дороги. Коли ми звертаємося до забудовників, що нам незручно жити серед такого болота, вони нас відсилають в міську раду і кажуть, а це місто повинне робити дороги. Це нас дороги не обходять. Нам головне збудувати. Натомість головний архітектор міста заявив, що ця вуличка Малоголосківська мало чим відрізняється від будь-якого іншого житлового масиву Львова, що, мовляв, жодного переущільнення там немає. Давайте послухаємо пряму мову під час депутатського засідання. Щодо щільності Малоголосківській, можу сказати, що вона не є щільніша, ніж інші райони модерністичні післявоєнні Львова, там Сихів, чи район Стрийської, чи Збоїщ. Що стосується соціальної інфраструктури, детальними планами території передбачено 5 дитячих садків і 2 школи своїми стадіонами. Крім того, хочу зазначити, що ніхто не згадує про те, що все-таки комплекс Малоголосківські пагорби, мало того, що замостився свої гроші дорогу Брухівкою, ще й будує комплекс садок на 200 дітей.
Що ж, як бачимо, ця ситуація точно буде мати якесь продовження, бо схоже, що ні чиновники, ні люди не хочуть чути і якось знаходити порозуміння одні з одними. Тим не менше, сьогодні, скажімо так, прогримів ще один скандал під час депутатського засідання, точніше, розпочався він ще вчора. Григорій Козловський, один із депутатів Львівської міської ради від фракції БПП «Солідарність», заявив, що буде добиватися, аби Андрій Білий пішов у відставку. На вашу думку, це якийсь особистісний конфлікт депутата і чиновника? Чи є подібна політична воля в інших фракціях? Зокрема, яка ситуація є зі «Свободою»? Чи будете ви підтримувати це таке власне рішення Григорія Козловського? Я думаю, що тут немає нічого особистого між відносинами депутатам і чиновникам. Коли приходить на будь-яку депутатську комісію, депутати, представники громади, які мали би контролювати і контролюють кошти цієї ж громади, приходить чиновник і фактично в ультимативній формі говорить, скільки комісія має затвердити, прийняти рішення для його управління, яким він керує, виділити коштів на нові транші оплати транспорту. Йому депутати задають питання, ви цього року скільки отримали десятків, сотні мільйонів гривень? Він говорить, що він не має зараз відповіді на це запитання. Питають, скільки десятків мільйонів гривень виділені? Це не його власні кошти, не депутатські кошти. Це кошти громади міста Львова, виділені на розвиток транспортної інфраструктури. Він говорить, що це ж немає, теж немає відповіді на це запитання. Але він чітко знає, скільки йому сьогодні потрібно коштів, щоб йому виділили і погодила ця комісія, бюджетна комісія, для того, щоб вони використовували їх, можна сказати, розпоряджалися вже на власний розсуд, не погоджуючи не з депутатським корпусом, не з місцевою громадою, не проводячи ніяких слухань. Ну, однозначно, це було обурення депутатського корпусу. Я так само його підтримую, тому що для того депутати є, вони поставлені, вибрані людьми для того, щоб контролювати інтереси, лобіювати інтереси людей, громади, яка її обрала, і контролювати кошти цієї громади. А чиновник хоче, щоб йому надавали безконтрольовано якісь суми, а аргументувати про витрачені суми попередні періоди, ну, на жаль, в нього не було бажання. Дійсно, це така була дуже дивна відповідь власне міського чиновника, профільного, який власне для цього і прийшов на комісію, так? І чомусь не взяв з собою таких важливих документів, хоча, здавалось би, мав би знати їх на пам'ять. Дякую вам, пане Андріане, що були сьогодні з нами в студії, допомогли проаналізувати перебіг сьогоднішньої сесії. Направду, це була цікава розмова. Дякую. Нашим глядачам, я нагадаю, спілкувалися із Андріаном Гутником, депутатом Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Говорили про перебіг нинішнього депутатського засідання у стінах ратуші.